У Дніпрі під шостим гуртожитком медакадемії хулігани жорстоко побили 24-річного лікаря-інтерна. Бійка сталася в ніч на 30 липня. Друг постраждалого Юрія розповідає, вони відпочивали поблизу гуртожитку. Раптом до них підійшла компанія незнайомих молодиків. Каже, налаштовані були агресивно. Ми сиділи тут з моїм товаришем, там була компанія декілька людей, відпочивали, спілкувалися один з одним. Потім підійшло до нас два незнайомі чоловіка взагалі. Скажімо так, стало, скажімо так, нас провокувати на конфлікт. Тут позначало на цьому. Вони, по-перше, були дуже сильно п'яні, один з них весь стає на ногах. Потім один прекрасний момент, скажімо так, він доклипався до мого друга, до Юри, і, скажімо, почав його бити. Наступного дня Юрій скаржився на сильний головний біль, але їхати до лікарні відмовився. Добу він провів на знеболювальних. За цей час у нього частково пропадав зір. Потім стало віднімати й мову. В 7 ранку Юра до мене зателефонував. Я його взагалі не розумів, жодного слова, він не міг говорити. Потім я швидко визвав таксі, приїхав до нього. Не міг попасти в кімнату близько 10 хвилин. Потім Юра сам з силою, я якось не знаю, доповз до дверей, відкрив двері, виходить, і я його вивів. Скажімо так, знайшов на підлозі в кімнаті в цей момент. Він вже лежав на підлозі повністю, не говорив, не міг говорити. Швидка доставила Юрія до лікарні Мечникова у тяжкому стані. У нього був крововилив у мозок. У хлопця діагностували інсульт, спровокований численними травмами. Хлопцю вже провели одну складну операцію. Як єдиний шанс попитатися спасти йому життя, було прийнято рішення зробити цю операцію – декомпресивна трепанація черепа. На сегодняшний день парень остается еще тяжелый, он еще на аппаратном дыхании, есть элементы сознания. Будем надеяться, что будет поправляться. Лікарі обережні з прогнозами. Кажуть, на Юрія чекає ще не одна операція. У поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до вказаного інциденту, встановлюють свідків та очевидців вказаної події. Триває досудове розслідування. Якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожує до 5 років тюрми. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».